лікарні, дитячі будинки. Ми обов'язково приїздили з подарунками, вітали дітей, але на сьогодні маємо так, як маємо. Але фонд не зупинився на цьому. Фонд працює і сьогодні відкривається виставка дитячих усмішків разом з чудовою сім'єю творчих людей, фотохудожників на Західі, які будуть дякувати, що завжди поряд з фондом і допомагаєте висвітлювати наші новини, робити творчі вечора і завжди бути присутнім в нашому житті наших діточок і наших гостей. Виставка має десь 42 роботи. Всі роботи дуже цікаві. Я думаю, що виставка буде безкоштовно проводитися. В цьому всі охочі можуть завітати і подивитися цю виставку. І я вам всіх дякую, що ви прийняли участь. І сьогодні тільки які присутні, я б хотіла вручити подарунки. Жалко, що їх мало прийшло, але всі, хто прийшли, підходьте сюди, ми вручимо вам подарунки. Підходьте.